Формадол. Забудь про головний біль. На завершення наших трьох інформаційних блоків хочу вам розповісти про Владимира Соловйова, тому що в нього на програмі щось та й поламалось. І в першу чергу знову він стався зрив. Не зрив, а якесь неправильне трактування їхньої перемоги і нищення техніки, які нам надають, в тому числі і наші союзники. Власне, щось пішло не так, і він дуже занепокоївся, що нам надають зброю. І його експерти, так звані, почали розповідати, що війна таки важка. К технике надо относиться серьезно. То есть не надо недооценивать. Западники регулярно устраивают шумиху, делают вид, а на самом деле уже затащили немало чего. И ребята на передовой, которые сталкиваются с натовской техникой, они не очень любят, когда здесь рассказывают, что да, это все не пустяки. Я не понимаю, почему же все знают, как идут эшелоны с танками, с боеприпасами, и мы наблюдаем, как они приходят и разгружаются. Я не понимаю замысла. Наиболее активные попытки активизировать все это на нашей земле. Всю эту на нашей земле. Точнее, не скажешь, они и есть. Дмитрий. Для многих доходит то, что говорил президент, и то, что сейчас предъявлено, да, что никто с вашими танчиками сражаться не будет. Они в это не верят. Кое-кто верит. Нет, они... Сейчас. Американцы взорвали наш газопровод, мы никак не ответили. Они нам реально не верят. Они считают, что ничего страшного не будет, что можно продолжать. Да, вот знаешь, всех пугают. Вся европейская политика — сборище разнообразных... С одной стороны, есть... А с другой стороны, вот, как любит говорить Семен Аркадьевич Багдасаров, не надо недооценивать. У нас сейчас все равно никаких вариантов нет. У нас только вперед. Власне, так, підірвали північний потік, ніхто не відповів. Херсонщину ми деокупували, ви замовчали. З Харкова вигнали, ви в рота води набрали. Звичайно, що вам ніхто не вірить. Тим паче, вже давним-давно ваші слова про червоні лінії абсолютно ніхто не вірить. Знаєш, їм же ж треба в ефірі показувати якісь поб'єди. І коли поб'єд немає, тривалий час, то вже навіть такі ярі пропагандисти, які здатні, я не знаю, просто з там болота і палок якусь велику поб'єду створити, то вже й вони, знаєш, видно, замислюються, мабуть, що-то пішло не так у них. І, власне, далі вони продовжили, і вони, нагадаю вам, Росія розповідала, що тут всі нацисти, що Зеленський, Володимир Зеленський – нацист, тут нема з ким говорити, швидко винесли цю владу, Київ за 2-3 дня, а тепер вони вирішили, кажуть, треба поважати Зеленського, він серйозний опонент. К Україні треба, звісно, відноситися, і к Зеленському треба відноситися серйозно, він опасен. Он не прост, он энергичен, он, как говорится, он в этой истории играет большую роль. Надо, мне кажется, все-таки определиться и понимать, что действительно ситуация для нас опасная. Не надо обольщаться в том смысле, что сегодня, да, сегодня общество стабильное, это да. Слушайте, но общество стабильно в 1916 году было еще. А потом раз, вдруг выяснилось, что нестабильно. Это опасная ситуация. Опасне, не опасне, але, як вже звично, в будь-якій незрозумілій ситуації в програмі пропагандистській Володимира Соловйова, все завершить тим, що ти підеш захоплювати, от яке ти місто назвеш. Мені враження, що Соловйов бере, закриває очі, ставить для себе глобус, крутить і так пальцем тик, о, нападаємо. Ну і чергове місто, яке він буде брати, слухаємо. Росія ніколи нічого просто так легко не давала. Тому тут дуже важливо не шапками закидати, а понимать, что делать, как делать, и быть беспощадными, в первую очередь, к себе. Я считаю, что нам надо создавать, например, армию на Киев. Нам надо создавать армию на Ивано-Франковск. То есть прямо впрямую говорить, наша задача – освобождение исторических русских земель от нацизма. Для этой цели, если мы должны собрать 100 тысяч людей по стране и по всему миру, которые хотят плечом к плечу, добровольцев, 100 тысяч, 200, 300, миллион, вот сколько надо, для того, чтобы решить эту задачу. При этом внутри страны восстанавливать структуру СМЕРШа. Нельзя играть на ничейку. И Запад должен понимать. Мы не остановимся на Украине. Нет, Володь, ты вот ездишь, а где вот пленные наемники? Должны же быть. Да. Я не могу вам ответить на этот вопрос, потому что тогда меня будут цитировать все и говорить, что это сказал Соловьев. Дві цікаві тези, які сказав Соловйов. Нарешті щось свіже, не Київ будуть брати, бо бачимо, каже, треба формувати загони на Київ. Вже 12 місяців готуєте. Франківськ, Івано-Франківськ нарешті будуть брати. Вже свіженьке щось. А друге, те, що вони постійно повторюють тезу, як і військові експерти, як самі їхні терористи-бійці на фронті, як і вся пропаганда кремлівська, що тут воює в більшій своїй переважній кількості. Це є найманці, власне, з інших країн, з НАТО і інші там навіть. Там англосакси і ще хтось. Власне, і
здорове, адекватне питання. А чого ж немає в не беруть їх в полон, якщо їх так багато і вони масово тут? От РІА Новості своїми записами бере в полон танк разом з польськими власне солдатами. А чому ж їх не показати, якщо у вас стільки цих от полонених іноземців? Чому не показати? Тому що росіяни і так увірують, так їм лапшу на вуха повішати, це от легше простого. В мене теж є питання, власне, до оцих шабашів, які відбуваються у російському ефірі. От перше, а що це за ваші ісконні русські території? Ну, взагалі, ваші ісконні русські території – це оте болото, на фоні якого ви там десь Москву собі збудували, на превеликий жаль. Оце ваші ісконно русські території. Вони насправді набагато менші, ніж зараз кордони Російської Федерації, які на карті географічній маємо. Але добре, а нічого, що ви от освободіть вирішили на захід України йти, а у вас ще до попереднього місяця наратив про українською, галіцькою, львовською, івано-франковською государство існував. Все вже передумали, вже вирішили армію мільйонну збирати і захоплювати всю Україну. Так ви ж Київ в лютому минулого року за 3 дні взяли. Чи може ви не Київ взяли, а дещо інше? Ну, знаєш, важливі питання вони в себе в ефірі не обговорюють, тільки якісь такі побрехеньки, безглузді.